Привіт, я Рокі. Я покажу тобі, як не потрапити на міни. Звертай увагу на знаки, які можуть врятувати життя. Ого, куди залетіло? Я принесу. Стій, подивись, там знак. Увага, міни. Це попереджувальний знак, заходити туди небезпечно. Такі знаки попереджають про заміновану територію. Є ще й неофіційні попереджувальні знаки. Бачите щось подібне? Відійдіть назад, не чіпайте і не пересувайте знаки. Вони можуть врятувати життя. Ми будемо уважними, а фрисбі хай дочекається саперів. Якщо не бачите жодних знаків, запитайте батьків, чи безпечне це місце.